Окрім внутрішніх інвестицій, країні потрібні зовнішні інвестиції. Для зовнішніх інвестицій є найшвидший механізм їх залучення: це чесна і прозора приватизація об'єктів державної власності. Це, в тому числі, і шлях подолання корупції в державних компаніях. Тому цього року. Ми зобов'язані розпочати масштабну, прозору і чесну приватизацію. І сподіваюся, що тут у нас з парламентом є повне порозуміння в необхідності того, щоб інвестор прийшов в українські компанії, дав сюди гроші, створив нові робочі місця і залучив безпосередньо інвестиції. Третє це бізнес-клімат і бізнес-середовище. З чим стикається кожен підприємець? Що таке для підприємця корупція? Це митниця і це податкова інспекція. Завдання номер один для українського уряду це наведення ладу в Українській державній фіскальній службі та на українській митниці. На останньому засіданні уряду Міністерство фінансів оголосило про широкомасштабну реформу Державної фіскальної служби та митниці. Чотири митниці будуть передані в управління іноземним компаніям для того, щоб ми побачили, як це працює в західних країнах, для того, щоб ми залучили найкращий іноземний досвід. І продемонстрували всім іншим митницям високі стандарти і зразки, як обслуговувати український бізнес і як не брати хабарі. Нам необхідно завершити податкову реформу. І перший крок зроблений: ми зменшили вдвічі один з найбільших податків на бізнес, чим є податок на заробітну платню. Проте податкова реформа це не просто зміна ставок оподаткування, це в першу чергу зміна системи адміністрування податків, спрощення сплати податків. І прибирання низки бюрократичних функцій, які провокують тільки корупцію по відношенню до платників податків. І тут уряд і парламент повинен мати одну єдину платформу податкової реформи. І сподіваюся, що парламент підтримує той податковий кодекс, який внесений Кабінетом міністрів України. Дерегуляція. Дерегуляція проводиться протягом останніх двох років. Зроблено багато, але недостатньо. І тому крок за кроком. Ми повинні далі рухатись по зменшенню функцій держави і по спрощенню будь-яких реєстраційних, ліцензійних і інших функцій, які держава надавала, і в тому числі по спрощенню безпосередньо життя для кожного підприємця в країні.